Росіяни помітили ракету біля узбережжя Криму. В Міноборони РФ заявили, що нібито збили її. Там уточнили, що крилата ракета була буцімто українською, і прямувала вона до неназваних об'єктів на території півострова. У Шейгу повідомили, що ППО окупантів нібито збила ракету об 11.30 біля узбережжя Криму. Окрім ракети, Росіяни поскаржилися і на атаку дронів. У місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація про гучні вибухи в районі Євпатої. Також в мережу виклали фото зі слідами роботи ППУ у небі. Мешканці півострова повідомили, що вибухи сталися приблизно о пів на одинадцяту ранку. Невдовзі так званий глава Криму Сергій Аксьонов підтвердив інформацію про бавовну. Він заявив, що атаку двох БПЛА заявив про атаку двох БПЛА і. Запевнив, що гучні звуки це робота ППО окупантів. Давайте процитуємо на півночі та заході Криму силами ППО збито два ворожі розвідувальні БПЛА. Кінець цитати. Утім, жодних доказів того, що це були саме дрони, він не надав ані світлин, ані відеоуламків не було опубліковано. Останніми днями в Криму справжня спека, і тут друзі йдеться не про погоду. Нагадаємо, що минулого тижня українська розвідка провела операцію на території окупованого півострова. Бійці гур висадилися на берег в районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Там вони зіткнулися з військовими окупанта. Зав'язався бій у підсумку. Українські воїни знищили щонайменше 30 росіян і пошкодили 4 швидкохідні катери Російської Федерації. Окрім цього, вивісили у Криму український прапор. Після чого під обстрілами, але без утрат покинули півострів. Окрім цього, Збройні сили завдали серйозного удару по російській ППО. Минулої середи в Криму українські бійці знищили зенітно-ракетний комплекс С-400 Тріумф. Окупанти розмістили свої установки поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут, саме туди, о десятій ранку, і прилетів. Привіт, так би мовити, від ЗСУ. у наслідок вибуху повністю ліквідували саму установку. Установлені на ній ракети і особовий склад. В українській розвідці додали, що у Росіян не так багато подібних комплексів на озброєнні а тому це дуже і дуже болючий удар по їх системі. ППО успіхом також поділилися в силах спецоперацій кількома ударами. БПЛА вони вразили базу 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту Російської Федерації. Свої об'єкти загарбники розмістили у перевальному. ССО відзначили, що операція під назвою Топган далася нелегко через рельєф місцевості. Проте дрони все одно досягли цілі у підсумку. В росіян є втрати як загиблими, так і пораненими. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на ютуб канал Фабрика. Новин ставити лайки і залишати коментарі. Цікаво, що ви думаєте з приводу цієї новини? Побачимось.